Пропонуємо вашій увазі розпаковку товару, купленого в інтернет-магазині Розетка. Це електрочайник від Tefal в стилі лофт. Був запакований в стрічову плівку, доставлений новою поштою. Коробка із картонки з всілякими картинками та деякою інформацією. Розпаковуємо, відкриваємо кришку, дістаємо сам товар, який запакований в таку плівку. В коробці бачимо інструкцію на різних мовах та гарантійний талон від Tefal. Розпаковуємо сам електрочайник та підставку для під'єднання до мережі. Можна подовжити, покоротити, регулювати довжину кабеля. Також його можна зафіксувати та поставити на зручне місце. Даний електрочайник має гарний вигляд чорного глянцевого пластику та декоративними вставками із хрому. Також бачимо індикатор рівня води, назву, клавіша включення-виключення. Відкриваємо кришку, вона тут повністю знімається. Дно із нержавіючої сталі, фільтр сітка. Такий електрочайник. Місткість 1,7 літра. Потужність 2400 Вт, 220-240 вольт. Був замовлений та оператор через 10 хвилин перетелефонував, підтвердив замовлення, дуже швидко, якісно. Доставлений був напродовж 2 днів. Сервіс Розетка працює дуже швидко, якісно, надійно. Гарний електрочайник.